17 жовтня проводили всеукраїнська акція озеленення України. За одну добу в Україні було висаджено 1 мільйон дерев. Разом із багатьма жителями Черкаської області у ній взяли участь і учні та вчителі НВК «Лідер». Цим заходом вони стартували у екомарафоні у рамках проєкту «Climate Change Challenge», ініційованого Євроклубом ліцею за підтримки представництва ЄС в Україні. На ініціативу Євроклубу відгукнулися учні 4-го М, 4-го С та 3-го М курсів. Разом з працівниками ДП «Смілянський лісгосп» на ділянці в 1 гектар ними було висаджено 1330 молодих дубочків. Також було дуже цікаво дізнатися про європейські технології – швейцарські капсули для вирощування посадкового матеріалу, що дозволяє мінімізувати кількість втрат молодих дубочків, які можуть не прижитися на відкритому ґрунті. Збільшення лісового сектору є, як ніколи, актуальним сьогодні, переконані лідерці, адже ліси поглинають вуглекислий газ із атмосфери та зменшують ризики парникового ефекту, тим самим запобігаючи змінам клімату. Учні та вчителі Смілянського ліцею «Лідер» щиро дякують усім причетним до акції працівникам лісгоспу за гостинність та щедрий прийом. Твердять, їхали працювати, а потрапили на справжнє свято, тож сподіваються на подальшу співпрацю, бо ліцеїсти прагнуть бути тими, хто приносить зміни, бо переконані, наше майбутнє залежить від того, що ми робимо сьогодні, а не завтра.